У Рівненській галереї європейського живопису «Євроарт» відбулася науково-мистецька конференція «Генріх Семирацький. Життя і картини». Видатний художник народився на Харківщині, значну частину життя прожив у Римі. Гігантські античні полотна митця прикрашають найвідоміші картині галереї світу. Віртуозно передане світло та глибокі античні сюжети вже кілька століть підкорюють серця глядачів. Захід організували за ініціативи Товариства польської культури імені Владислава Реймонта. Такі творчі зустрічі з метою популяризації польського живопису в Україні Владислав Багінський організовує щороку. Сьогодні проводимо чергову мистецьку конференцію, вже в цьому році другу, тому що 3 тижні тому ми організували мистецьку конференцію, присвячену творчості видатного польського художника Яцка Мальчевського, символіста, який дуже відомий в всьому світі. Його картини біля 2000 робіт по всьому світі, в найкращих музеях світу. А сьогодні така нагода, що ми отримали фінансування від такої організації «Активний діалог» в Любліні. І профінансували конференцію Генріх Семирацький. Це видатний теж польський художник, академіст кінця 19 століття, дуже багато робіт. Знаходиться в музеї світу, зокрема в Національній галереї в Варшаві, Національний музей в Кракові, в Вроцлаві, в Познані. І по всій Європі його роботи є. Традиція час від часу періодично проводити мистецько-наукові конференції, присвячені творчості, життю і творчості видатних польських митців. Ми з вами вже говорили і про Юзефа Бранта, і про Юліуша Косака, ми говорили про Яна Матейка, про Яцика Мальчевського. Сьогодні ж ми будемо говорити, спілкуватися, міркувати, думати про життя і творчий шлях видатного, не лише польського, але й європейського рівня і слави митця Генріха Семирацького. Генріх Семирацький – видатний польський художник родом з України, представник пізнього монументального академізму кінця 19 століття. Людина глибинних знань, міцних сімейних цінностей, тонких відчуттів та великого таланту. Оскільки він народився в Харкові, подавав такі надії в сім'ї на те, що він буде художником, він хотів бути художником, однак батько наполягав на тому, щоб він все-таки мав якусь певну професію. Так? І, звичайно, талановитий він був усьому. І в точних науках, і в суспільних дисциплінах, і у творчості. І батько наполіг на тому, щоб він поступив все-таки і отримав професію в галузі біології. До речі, він і захистився, написав наукову роботу про комах. Так, і пізніше він в кінці життя навіть малював карикатури на своїх товаришів і щось там і таке комаше додавав до тих портретів, так, щось таке смішне. Ось, але якщо говорити серйозно, то звичайно художник-монументаліст. Ми бачимо масштабність тих його полотен, вони були величезні. 4 метри, 3 метри, уявіть собі, а ще кольорова гамма, а ще повітря, а ще багатоповерховість. Ми бачимо, що він абсолютно володіє композицією, а що рідкісне явище серед художників. В Харкові зберігаються його роботи, зберігаються його графіка і художні роботи у Кракові, в Польщі, ну і, звичайно, в Римі, де він проживав, де він мав своє помістя, свою будівлю, свій будинок. Він був, до речі, не бідний художник, працював над тими масштабними полотнами дуже серйозно, починав з ескізів, які пізніше використовував в інших картинах, і ці ескізи також тепер є явищем в мистецтві. Хист до малювання у Генріха Семирацького проявився дуже рано, тому здобувати освіту хлопця направили до Харківської гімназії. Викладачем був Дмитро Безперчий, учень відомого баталіста Карла Брюлова. Після закінчення гімназії батько наполіг на вступі до Харківського університету на фізико-математичний факультет. Генріх змирився, проте ні на день не припиняв малювати. У 1864-му закінчив навчання, захистив дисертацію про інстинкти комах та подальшу долю пов'язує
пов'язує лише з мистецтвом, і наставник Дмитро Безперший в усьому підтримував свого вихованця. Згодом Генріху замовляли розписи у храмі Христа Спасителя, запрошували до Варшави, Мюнхена, Рима. У Римі митець довго жив і написав переважну більшість полотен. Пощастило Генріху Семірадському, оскільки він потрапляє і стає учнем відомого харківського українського художника Дмитра Безперчого. Той, одразу ж я так вам натякаю, що це була за постать, був учнем, одним з останніх учнів Карла Брюлова. Генріх Семірадський згадує, що уже на уроках у школі, отримуючи базову освіту, він з особливим задоволенням приходив до свого вчителя на заняття, той розповідав про добу відродження, про бароко, про класичну Грецію, про античні храми. І каже, це моє захоплення, воно було прищеплене ще вчителем Дмитрем Безперчим. Потрібно сказати, що крім зацікавленості певною тематикою, Дмитро Безперчий, розгадавши, побачивши у хлопчику відповідні здібності, він розвинув і дав класичну базову живописну освіту. Власне кажучи, впродовж усього свого життя Генріх Семірадський він буде приїздити до Харкова і вже буде приходити до старого вчителя, писати все життя йому листи, говорити про свої плани і щоразу дякувати за науку. Генріх Семирадський відомий полотнами на євангельські теми та сюжети зі стародавньої історії. Його картини представлені у найвідоміших музеях світу. На виставці для ознайомлення показали репродукції картин, які найкраще демонструють стиль та віртуозність художника. Смолоскипи Нерона, Танець серед мечів, Фріна на бенкеті Посейдона в Елевсіні, Христос у домі Марфи та Марії, Християнська Дирцея та інші роботи. Дослідники кажуть, що російські митці проявляли шовінізм стосовно Генріха. Ображали його, називали чортополохом, який треба викорінити. Академічні живописці бойкотували та цькували майстра, але справжній талант зберігся в історії мистецтва. Приємно, що це зараз почався різдвяний піст, цей передріздвяний адвент у католиків називають. І дуже багато його робіт пов'язано з біблійними сюжетами. І думаю, що це буде всім цікаво ознайомитись, почути про цього видатного художника. На жаль, далі триває ця страшна війна, і якби не до радості, але 4 роки війни, люди змучені, вони потребують такого позитиву, якихось позитивних емоцій, щоб трохи з цього стресу відійти. І такі заходи, як ми проводимо, вважаю, дуже потрібні. Окрасою заходу став ансамбль «Фаустина». Музичні твори особливо гармоніювали з експозицією представлених репродукцій митця. Справжнє мистецтво об'єднує, кажуть організатори заходу, особливо якщо творчість чесна і про вічне.